64-ї бригади. Чи може він допомогти нам з пралькою? Чоловік казав, що ви в нього вимагали телевізор. Ні. Чи може він допомогти нам з пралькою? Я сказав, чи може допомогти? Він каже, можу, але тільки давай лист прохання, давай офіційний лист. Я приніс лист прохання від 54-ї бригади, що вже пралька не потрібна, тому що другі люди дали нам пральку, а потрібен плазма, 50 сантиметрів ширини плазми. А для чого, підскажіть, на передову плазма? Плазма зараз на сьогоднішній день безпілотники. Вони використовують безпілотники. Для цього командир повинен, ноутбук це замаленький, їм потрібно сантиметрів 50 такий монітор, щоб був, плазма. Оце мене попросили, я там нещодавно був, ми от з тієї людини. А ви волонтер, так? Як так, я волонтер. Дивіться, от представтесь, що будь ласка. Ростислав Дуже. Дивіться, ось цим от чоловіком, Генрик, Алехандру коли ми відвозили? От, Сіат Алехандра. От, Алехандру. Так. Відвозили на схід. Машину відвозили на схід, і тоді у нас попросили цей, ну, плазму попросили. Угу. Ну, якщо ви чоловіка не вимагали нічого? Ні, якщо можна, то можна, якщо не можна, то не можна. Люди ж нам допомагають, і запчастини дають на машину, і встановлюють машину. От сьогодні піп-стоп. Автосервіс. Ні, то ви не розказуйте, мене цікавить саме ця ситуація, на рахунок того, чи вимагали ви? 100% ніхто не вимагає. Ну от вимагали. Я з чоловіком два рази приходив, з чоловіком. Угу. Он поляк, голова громадської всесоюзної організації воїнів АТО. От стоїть Генрик, поляк. Ми ж з ним два рази приходили. Ну, ніхто не вимагав. Лист прохання офіційний від командирів. Принесли і все. Ну, звісно. Добре. Все. Дякую вам дуже за коментар. Будь ласка.